Продовжимо розмову про санкційний тиск та його вплив на країну-терористку з Олегом Устенком, радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Отже, коментуючи 10-й пакет санкцій ЄС проти Росії, президент України Володимир Зеленський зазначив, що це не останній пакет. Тобто усього ухваленого замало, щоб Росія припинила бойові дії на території України. Як оцінити 10-й пакет взагалі? 10-й пакет заходів, який було щойно прийнято, він такий був очікуваний, він б'є по декількох важливих напрямках російської економіки. В першу чергу, що стосується банківського сектору. Ви пам'ятаєте, в попередніх пакетах було включено до санкційного списку найбільш такі вагомі і системоутворюючі банки Росії. Але все ж таки Росія намагалася знайти такі щілини для того, щоб продовжувати працювати і мати якийсь, хоч і обмежений, але доступ на міжнародні фінансові ринки. Зараз в цьому новому 10-му пакеті є обмеження і для менших, і не системоутворюючих банків, які якраз для цього і використовувалися. І тому і паніка виникла в банківському секторі Російської Федерації, саме тому, що в них відбулися саме ці проблеми. До речі, оці невеликі банки, вони продовжували мати кореспондентські рахунки на Заході, і теж це повністю обрізає будь-які можливості для них виходу на світовий ринки і можливості використовувати долари і євро на світовому ринку. Друга частина, яка там була, це все, що стосується, і теж це важливо, що стосується санкцій персональних. І теж, на щоб я звернув би увагу, то ви можете побачити там, що там є багато нових імен, і санкції, які зараз приймалися, скажімо, не тільки в 10-му пакеті, а санкції, які приймалися і Сполученими Штатами Америки теж цими днями, і Великобританія приймала, там стосується ядерної енергетики. Ми вже всі чули заяви з боку президента України, коли він говорить з приводу того, що ядерна енергетика – це наступна така важлива ціль, і ми очікуємо, що саме ядерна енергетика теж попаде до санкційного списку. Санкції завжди поглиблюються, поширюються. Перші санкції повністю відрізали Росію від світових фінансових ринків. Проблеми, які в них виникають не просто повністю, вони взагалі не можуть бути вирішені за рахунок світового фінансового ринку. Вони це розуміють. Ось чому ми очікуємо, що цей дефіцит бюджету, який в них виник внаслідок попереднього пакету, коли було введено санкції на нафтову промисловість, а трошки пізніше, вже з 5 лютого цього місяця, фактично, на нафтопереробну продукцію, вони зменшують надходження до державного бюджету. Для розуміння, на 46% впали надходження лише в січні від їхньої нафти до їх державного бюджету. І дефіцит, який в них виник в січні, склав приблизно 25 мільярдів доларів. Це просто шалені цифри. Просто уявіть собі, що коли ми говоримо про Україну, то взагалі наш дефіцит на весь цей рік прогнозується на рівні біля 38 мільярдів доларів на рік. А в них на місяць 25 мільярдів доларів. І розумію, що хтось може сказати, що в них більша економіка. Так, в них більша економіка, але в них теж є активний процес девальвації. І це не економіка, яку ми бачили до 24 лютого 2022 року, до моменту вторгнення. Санкції поширюються, поглиблюються. Попередні санкції, які були, скажімо, технологічні і технічні санкції, вони повністю відрізали взагалі можливість розвитку Росії на багато років, якщо не десятиріч наперед. Тобто санкції працюють, і не дивлячись на ту броваду, яка лунає з боку Кремля, я розумію, що проблеми достатньо жорсткі і серйозні в них. Рада ЄС повідомила, що усі 10 санкційних пакетів накладають обмеження на майже половину європейського експорту до Росії. Втім, торік російська економіка скоротилася лише на 2,2%. А які ще обмеження потрібні, щоб Кремль вже не зміг фінансувати війну? Або ж потрібен час довший?
Ну, в першу чергу я б сказав би ось що. Не дивлячись на ті проблеми, які в них виникають в бюджетному плані, все одно в них умовно можна розподілити всі їх витрати, їх державного бюджету, на дві великі групи. Перше, це все, що пов'язане з війною і з їх репресивним апаратом, бо коли мова йде про автократичні тоталітарні режими, то там значні видатки саме на цей сектор. І цей сектор, без сумніву, вони будуть намагатися продовжувати і фінансувати, не дивлячись на те, якого плану в них будуть виникати фінансові бюджетні проблеми. Але теж правда, що коли є дірка в державному бюджеті і коли нема можливості перекривати, як скажімо в нашому випадку, що ми перекриваємо дефіцит нашого державного бюджету за рахунок наших союзників, які нам допомагають виживати в цих складних умовах, в них такого немає. Єдина можливість для них – це фінансування дефіциту за рахунок емісії, тобто друкування рублів. І ось чому, до речі, в своєму посланні Путін приділив увагу цьому, що вони очікують, що вони не будуть розкручувати емісійний механізм, але мені здається, що в них жодного варіанту, щоб не розкрутити цей емісійний механізм, в принципі, немає. Тобто, теоретично вони можуть продовжувати фінансувати свою машину військову, але фінансувати що? Випуск валінок і калош, і того, що вони виробляють внутрі країни, купляти продукцію, купляти військове снарядження за межами своєї країни, скажімо, якщо ми думаємо про Іран або про КНДР, там все ж таки треба сплачувати тверду валюту, якої внаслідок цих санкцій стає все менше і менше в їх руках. Що стосується їх економічного падіння в попередньому році, те, що було заявлено їх офіційною статистикою 2,1-2,2%, в мене є великі сумніви, в першу чергу, з приводу того, наскільки правдива ця статистика, бо попередні дані, які були опубліковані за декілька тижнів до цієї промови Путіна, вони говорили з приводу падіння на рівні біля 3-4%. Але все одно це не змінює картину. Якщо питання в тому, ну що вони падають незначно, вони падають не так значно, як нам би очікувалось і хотілося б. Але просто наведу як приклад Іран. Іран з 79-го року знаходиться під санкціями, і кожен рік він падає, вперше, особливо десятиріччя, падав 1,5-2-3%, не більше того. Але якщо ви зараз подивитеся на країну під назвою Іран, яка знаходиться під санкціями з 79-го року, і порівняєте рівень життя населення в 78-му році, в 1978 році, ви побачите, що вони все ще живуть нижче того рівня, з якого почали це падіння. Тобто падіння, яке є в Росії, воно не просто незначне, воно незначне на рік, але воно буде дуже і дуже значним з тієї точки зору, що воно буде продовжуватися багато років наперед, якщо знов таки не десятиріччя. Іран, скажімо, протягом 5 років знаходиться під санкціями. Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час, за вашу роботу. Це Олег Густенко, радник президента України з економічних питань. Дякую вам. Дякую.